Очільник Закарпатської ОВА наразі перебуває з робочим візитом у Львові. Про це він повідомив на своїй сторінці в Фейсбук та додав наступне. Закарпаття та Львівщина – лідери за рівнем взаємодії співробітництва з містами і регіонами-побратимами країн ЄС. Це партнерство допомогло вистояти в перші дні повномасштабної війни, прийняти мільйони вимушених переселенців, підтримати армію та області, де велися активні бойові дії, і багато іншого. Дякую колегам за ініціативу та взаємодію, підсумував очільник краю.